Довольно за сонцем, проти сонця. Та от видно. Козатулю. Чітко видно. Бачиш? Кладе геть і мокро. Ну далі палець залазить в мене. Бачиш? Ну. Це 20 сантиметрів, по суті. Ну смисл зараз лізти глибше. Ну зараз нема смисла. 20 сантиметрів лізти. 5 сантиметрів ми садимо, по суті, да, там? У нас, виходить, риє на 20 і на 20 там ложить, да? Ну тут я так дивлюсь, може і глибше навіть положено. Тут, мабуть, 25. Якщо... Ні, нема 25. Нема. Ну 7 дюймів. Тут так, до 20, 18 я мірав. Як деяка секція буває? Так, знаєш, де твердіше, де за колесом іде. Ну що, факт? Кукурудза. Де не тронута земля, я тобі сказав, черв'яків жесть. Ну що, це він зараз ось його пропоров якраз почти по цьому. Подивись, які черв'яки. Диви. Це з одного корінця, диви. Скільки цього є з пожнивних залишків? Вони всі під верхом. Холодно так було, дуже холодно на дворі було. І все одно вони не ховалися. В рядку мало. Всі отут між раді нарізані. Ти що з осені були нарізані. А це не є проблемою. Соняшник він класно сіється. Якщо ми навіть зійдемо сюди голки, я не згадаю. Отут посіяли, він все одно він піде. Ну, соняшник він коренева система проб'є. Він сверлить конкретно. Так. А якщо йому підсобило ось його, якщо точно настроєна буде навігація, то він буде дуже хорошо працювати. Зато в мене накрите міжраддя. Я показував ось на соняшнику, де вже посіяний конді в нас. Просто глибоке рихлення, боронами поцарапали, порівняли чуть-чуть і пустили. Де розкрита влага, цього, розкрита, виходить, у нас ґрунт, береш його, він теплий такий, його такий зняв, сухий, так взяв сухий він. Зверху сухий зняв, до влажного притуляєш отак руку, він чуєш, що тепло. Отак розгорнув рештки, зразу мокра земля, притуляєш, вона холодна. Реально холодна. Вона не прогрівається. Раз не прогрівається, значить волога не так уже втікає. Знаєш, ми її притримали. Я влагоміра забув взяти в цьому, блін. Воно було б мірнути. Все одно у полосі на 5% менше вологи, ніж у міжраді. Та, ну, понятно, воно зараз. Воно ось на... Це посіяно. Він пройшов, це вже все пройшов. Ну, да. Моментально. Зараз така температура, більше 20 градусів, вітерець такий. Сушить ось геть видно. На очах. Це ну, вже сухенько. Я, це, ну, я дуже рисковано так якби зробив, знаєш. Купив агрегата, не мали гроші, і зразу я оце кинувся на це. Ну я ж так, що я не прогадав. Він зараз бере там 10 літрів соляри, так? Да? Ну це нормально, в принципі. Автопілоти є, це ж не то, що безплатний сигнал там чи ще щось. Платний сигнал, і, ну, мене воно вповне задовольняє. Зато в мене земля не буде перегріватися. Я даю гарантію, що якщо 2 місяці дощу не буде, то воно жити буде. Бачиш яке? Так, і бур'яни. Різуть. Та бур'яни, то до лампочки тут. Вони зараз половина їх, 90% уніштожиться. 90% уніштожиться, а остальне. Ти подиви, як земля полопала. Бачиш? У нас набагато більше бур'янів. Та тут скоро підсівати треба. Холодніше, мабуть, було. Ну я б не сказав, що було холодніше, але подивись, які пацани тут. Диви. Один. Та все. Все в норках. Де? Подиви, бачиш, як перерило. Все. Много малий, повно. Червяків повно. Я ні одного року стільки не бачив. Що інтересно, на горинку заїжджаю, а там. Ну, на квадратний метр знайшов одного. На другому квадратному метрі ні одного не знайшов. А тут, ну, реально 30 на квадраті, це якщо гарно вийняти, ну просто ось висмикуєш, диви. Де ти? Диви. Бач, є. Ось, маленький є. Но він є. І даю гарантію, що там і більше є.
то відео, де пласти оці були. Ти скидав відео Viber. Пласти. А ні, то пласти на другу. Тут тектонічні плити були. Тут отак ідеш, ідеш, ідеш. Де долинка і починає плита така двигатись вперед. А потім раз і трактор руть і зарився. Ну він, щоб ти понімав, він йшов шостою передачею і йому просто духу не хватало. Зацепління хватало, земля суха була. Що інтересно, після 45 ще плотна земля йшла. 40, ну влажно. Рівно через сутки влага підтягнулася, зірвав кожну підошву, влага підтягнулася моментально на 7 см під верхом. Це ж є ця такий термінологія, що зв'язується волога. Тобто, щоб верхня і нижня волога зв'язується, так. І тоді верхня підтягує нижню і набагато краще вологозабезпечення. Для цього і треба інфільтрація, щоб вона тоді і вниз проходить, і так само вгору. А так вона до плужної підошви доходить, сонце ліпить, вона висихає і це на чому закінчиться. Нагадав хороший цей термін, ну як не термін, дивися. Щоб вода почала це стосується стрибтілу, щоб вода почала пропускати вологу, що вона спочатку повинна зробити? Намокнути. Зробитися волого, ємкість там 60, вона 5 має, може втримати собі в кубі, да? Там 650 літрів в кубі. Да. Ну, там від міста органічної речовини все залежить. Так. Вона так може втримати. Перед тим, як верхній слой у нас сухий, що він должен? Намокнути, а потім починати пропускати. Правильно? Так, да, так. Да. А під рештками у нас мокра земля. Тобто вона нас зразу пропускає. Правильно? Так. Да. І залишається мокрою. А та, що відкрита земля, вона суха. Дощик пішов 10 мм, намочив її. Вона тільки намокла, не пропустила туди абсолютно нічого. Дощик кончився, сонце вжарило, і та водичка, яка мала піти вниз, вона назад пішла вверх. Я тут зараз трошки така нерівна, як грейдером наріжу дорогу. Як 180 шкодую, 170 я нормально тулю. Я тут теж дивлюсь нормально, скільки? 120? 130. 130. Ні, а насправді, коли почнеш рахувати там, скільки поїздок було і скільки це разів відбулося, і потім все помножиш, і це, і виходять такі цифри, і задумуєшся потім. Доброго дня. Це ж добрий день. Це при сьогодні. Це на бачення? Ні, ось дубочка. Сьогодні третій рік перед Пасховий день. Третій год підряд. Перший год там на сьогому, ти пам'ятаєш на Окові? Там я вже лопався. Маса ось не прикручена. Де? Там маса. То не маса. Візьмем, пробуємо його цього. То цифру ставити 8? Так. Да. Стріляє, стріляє.
вроді так стріляє. Крутиться, качество, пропуски, я ж давлення не давав. Я понял, а що писало? Пропуски скільки? 32. Пропуски, ну зараз, усього. Я ж прокрутив її на 100%. Я понял, я кришку зняв. Диск йде. Поняв? Крутиться? Так, диск крутиться. Ну я бачу, що не в всіх чайках все одно є. Бо давлення немає. А ну та й зараз більше давай. Я зараз поставлю як положено. Я рукою притиснув, пішло у всіх. Давлення не було, бо ж насос на холостих робить. Бо окисляється назад. Він не окислюється і все. Насіння. Що, ще не закачав чи що? Не може такого бути. Ні, вирив усе. Знову щось не то. Що є? Розкладка нормальна. Диви. Все є. А, я вже знаю, що. Датчик цього висів. Так, да. Лазер. Точно. Так, да, чутенька розтановка. Скільки сіїш? 70. 70. Дивись. Правильно. 70. Це, там 65 посіє. Бачиш? Агрегат. Передній диск розрізає, розчищає ряд, рихлить, для того, щоб повітряних карманів нема, закривають диски, конденсують, і каточок, і монтак працює з Вінстаром, ідеальний агрегат. Гладіатор 1200. Він свіжий, 13-го року, я так думаю. Це так? Ось 12-й рік. З тої сторони табличка. 12-й рік. Ну, я б не сказав, що він якийсь свіжий. Ну, але в нього такий... на роботу там комп'ютер підтягнув все повністю історію його. Ну, він робив з 16-го року. 16-го року? Він 16-го року історія почалася вся його. Він зробив, якщо перевести на гектари, то я думаю, небагато. 3740, да? Щось там 2 гектари. На гектари переведено. Коротше, 8 тисяч майже акрів, щось около того. Я не помню точно, де б я не заглядав. Цепи для весни натягнули. Поняв? Бо тому що в них цепи висять. А для весни треба, щоб прижимало, тут ставиться трубка для весни. А в нас трубки немає, ми їх робити не могли коли. Тому що ми його на силу дотулили. Тиждень назад нормально запустили в експлуатацію. 45. 45 гектарів тут. Ну все. Без хліба не будеш. О, приїдеш, подавай. Їдь.
не теряй время, уже вряд ли свято заносит. Яйца уже треба фарбувати. Яйца завтра. Колбасу утра, завтра чи вибрати. Колбасу. Ну, на следующий год соняшник буде легко рихлителю ходити, решток буде мало. Понятно. Ну, не по кукурузі, що рихлить, а що по цьому є різниця. Ну, так. Да. Зрихлив. І, мабуть, заліпеню жито. Покривну, понятно? Як цей, а потім по житу цей робити. Ну, дивися, думаю, тако зробити. Міжраддя там 20-19 сантиметрів. Ось рядочок жита висіваю, ось рядочок жита висіваю. Далі так само. Тут рядочок жита висіваю, тут рядочок жита висіваю. Тут у мене виходить пів метра. У мене трактор 520 резина, якраз парка стає. Поняв? Угу. У мене жито зійшло, не зійшло, я не прив'язаний до сроків там жита. Ну, нашу. Я собі заходжу, стриптіл нарізаю, фосфор задуваю, там калій. Ну, що мені подобається. Це інтересно. Засипав туди, з осені, на 20 сантиметрів. Корень жита туди далеко до того фосфору, наприклад, да? Ну, воно туди долізе там, але воно, він же ж. Воно не йде так сильно. Воно туди пройшло, мені дренажнуло його. Я весною виходжу штригелем, шуранув, в мене решток ж нема, щоб там забивалося щось чи ще щось. Я собі влупив, влагу закрив на цьому і заодно і жита там розворушив. І все, жду зараз ось до посіва. Я просто виходжу. Посіяв, ззаді раундапом накрив по 3,5 літри, а жито вже в мене таке буде. Ну да. Це і пори. Смотри, яка весна буде. Ну да, це зараз у хлопців таке жито, наприклад. Там, ну я не міряв, ну сантиметрів 18 максимум, це що я натягнути такого, я ж вже листка підняти. А то ще нижче, там 12-13. Вже в цій порі жито, в принципі, повинно бути сантиметрів 30 мінімум в нашій зоні. То виходить так, що цей. Оце так планую, щоб у мене було накрите міжраддя. Я сюди висіяв кукурузину, поняв? У мене тут кукуруза росте, а в кукурузині міжраддя накрите оцим вовною. Ну заодно мені корінь жита. Ну це ідеальна схема, так. Підтягне калій, фосфор, азот. Все останеться в органічній формі, вже готове, доступне для, по суті, для цього. Не для цього буде, то для того буде, понімаєш? Все одно ж я на те саме місце верну по-любому культуру. А в мене там буде все готове. Це така... Я не бачив, да, це дуже прикольно. Ну, ти так, придумав. Просто, наче все елементарно. Ну, воно просто, да. Але я теж собі, знаєш, там накрутив РТК, думаю, ну, блядь, все нормально ж должно бути. Да? Ну, воно поки не все нормально. Воно нормально, да не нормально, потребує... Коротше, як ти казав, з одної сторони казали, що не мала баба клопоту, купила порося, да? А з другої сторони завів ще одну дитину, з якою треба реально нянчитись. Ну, але з цього щось виростає, коли нянчишся, понімаєш? От так само і тут. Хочу понянчитися. Я ж кажу, купив сівалку, шукав спеціальну 6-метрову. Поняв? Щоб в мене 5,60 було ось. Я поняв. Я собі пум. Технологічні колії ще в тебе будуть. Так, да, да, да. Кратність проходив, технологічна колія, пенетрометр в зубах звук не випускаєш і погнав. В общем, по потребі рихлити, по потребі не це. Ну це поле я не встиг просто зрихлити. Вже експеримент тут, експеримент там, ще 45 гектарів, теж те саме вже нарізане, готове. О. А це тут усе по цьому. Ну, в болото, як залазив я, в мене є відео, ну страшно, блін. Ну така переувлажньона земля, дуже, дуже тяжело. Але робить, я думав, буде кришка, але робить. Главное, щоб рештки були сухі, він вчора раніше навіть втік, бо, коротше, почало забиватися. Чого? Не знаю чого, там з краю ми гектарів, мабуть, з 15-17 зганяли стерню катком рубаючим. Поняв? Стерня не лежала повністю. І там не забивалося. А тут почало забиватися, але пішов дощ. Такий. Хорошо намочив. Намочив, рештки намокли, і він, ну, почало забивати дуже сильно. Мені, ну, не знаю, понравилося, попробуємо, коротше, що робити. Оце таке. Дехто зараз там уже виходять, там, на таке кричать, знаєш, прокрупити там його, ну,
раундапами. Ну, його попало, по-перше, половину тут присипало. Після цього він вже... Він, його ще сівалка доб'є. Ну, що інтересно, подивися, скільки моху. Бачиш, як мохами покривається земля. Така структурирована якась робиться, коли ти її не чіпаєш. Ну, ще в тому році була біда, не було морозу. В цьому році був мороз, то вийшло дуже добре. Тут бур'ян присипаний. Я не думаю, що в нього є якісь шанси на, ну, на життя. Ну, цей може вилізе, але до лампочки. Він вилізе, вже зійде соняшник, буде друга пара листків, то ми це шарахнули його грандстаром, і до свідання. А якщо десь там один буде кричати, якийсь партизан на одне поле, то уваги на нього ніхто звертати не буде. Воно йде. Да, пора знімати. Заводь.